Не шкодую за літами, відшуміли вдалині, а шкодую, що не з вами в рідній стороні. Шановні телеглядачі, вітаємо вас із славетного міста-героя Севастополя. Ми опинилися тут не випадково. Справа в тому, що капела бандуристів, про яку ми вам розповідаємо, гастролює по півдні України. Вони вже не раз приїздили до нас, але у Криму, особливо у Севастополі, вони вперше. І, як нам відомо, наші гості дуже хвилюються. Сьогодні ввечері вони будуть давати концерт у чудовому театрі, отут прямо, у театрі російської драми імені Луначарського. І ми побажаємо їм успіху. Поруч і співати, немає що співати. Ми не випадково присвячуємо передачу «Ностальгія» аматорській капелі бандуристів з Північної Америки. Ці люди різні за фахом, за соціальним станом, але вони єдині у своїй любові до рідної України. Гостям влаштували прийом у штабі військово-морських сил України. Капеляни з інтересом чекають на зустріч з командуючим, віце-адміралом Безкаравайним. Ми вас чекали. Так. Знали про те, що ви приїдете. Значить, ми дуже... уважно вивчили вашу біографію, вона у вас героїчна. От. І, як говориться, ви як Фенікс все время із пепла вставали і несли нашу культуру по всьому світу. Так, то дуже велика заслуга. Я вам скажу, це от настоящий героїзм, так, людей, які пам'ятають свою історію, пам'ятають своє походження, своїх батьків, свою землю. От. І це дуже приємно, що ми на українській землі
можемо привітати, значить, такий славний колектив, так, який є плоть і кров, як кажуть, нашої української землі. Я вітаю вас, от, дуже радий і я, і всі, значить, хто ми, хто тут служить. Будемо раді послухати і оцінити ваше мистецтво. Адмірале, ми також просимо, щоб ви прийняли від нас наше кобзарське нове літо. Вболівають за Україну. З пристрастю слідкують за її політичним та економічним життям. Їх цікавить усе. Треба віддати належне організаторам гастролей. Не дивлячись на насичену творчу програму, капеляни все ж мають змогу ознайомитись з визначними історичними пам'ятниками, побувати в багатьох музеях. Відвідування музею оборони Севастополя. І, як нам здається, воно справило на всіх незабутнє враження. Дякую. Капула існує понад 75 років. І містом народження, не дивуйтесь, був наш рідний Київ. У 1918 році
Василь Ємець зорганізував її перший склад. У 25-му році у Полтаві створилась група бандуристів під проводом Володимира Кабачка. А в 1935 році обидві групи об'єднались. Почались роки численних концертів, які множили славу української пісні. Та вибухнула війна. Багато капелян загинуло в боях. В 1942 році окупанти вивозять капелу на примусові роботи до Німеччини. Кінець війни приніс нарешті волю. Капела переїхала до Америки. Та нові умови життя не були легкі. І все ж праця капели продовжувалась під керівництвом прекрасних диригентів. Її творчого натхненника Григорія Китастого, Володимира Божика, Петра Потапенка, Івана Задорожного, а тепер Володимира Колесника. Володимир Колесник – бувший головний хормейстер Київської опери. Він дуже уважно поставився до традиції колективу і мистецько-художніх надбань своїх попередників. Весь час репертуар капели збагачується перлинами народної пісні, творами українських класиків та сучасних авторів. До капели прийшло багато молоді. Стає хмара з Залиману, обробка Василя Ємця та гайдамацька пісня, обробка Кирила Стеценка. Зажури нас, Україна!
Добрий вечір. Вибачте, я коротеньке питаннячко вам. Як сподобався вам сьогоднішній концерт? Дуже сподобався, гарний концерт. А часто у вас бувають такі співи українських композиторів? Українські ні. Це перше. За останній рік це перший концерт, який нам дуже сподобався, і моїм морякам теж. Хотілося б, щоб було більше. Маловато, так. Да. Щоб частіше українська мова звучала, українська пісня тут, де? Так само. Ну, я вважаю, що це здійснили ваші мрії. Також. Спасибі. Спасибі. Мені понравилось. Я взагалі радий, що нас начальство прийшло сюди посмотрети. Красиво поють. Да, очень спасибо большое самому командованию института за то, что они вот все-таки как-то дают познакомиться вот с историей Украины и с его искусством. Очень хорошее впечатление осталось об этом. Ну все. Добрый день. Да. Прекрасная музыка, там покой. Особенно вот про Черное море, буря, да. Как раз она прекрасно передается, все это, да, навевает мечту. Музыка связывается, да, с волной моря. Вот настроение поднимает. Да. Я не знаю, я відродився сьогодні як українець, тут інакше нічого не скажеш. Я думаю, що українська інтелігенція повинна все ж таки допомогти, щоб мова наша зазвучала по-справжньому. І навіть як художник, я думаю, що все-таки я більше треба в національному плані працювати тут, на землі Севастополя. Все-таки це наша земля, раз ми тут живемо, значить вона наша. Це все-таки українська держава, і мова повинна звучати. Да. Як би хто там, не буду я називати прізвища, ні. Проти? Так тут немає, а які тут можуть бути сумніви? Якщо в кого є сумнів, чия це земля, хай підійде, вон тут недалеко є собор Архангела Михаїла, і там написано, хто здобував цю славу, чиї полки, чернігівські, полтавські, і, звичайно, російські. Это она спільна. Прекрасно. Это то, что объединяет нас, что, чем мы живем. Это наша душа. И мы будем очень рады, если эти концерты будут почаще. Потому что как можно еще почувствовать душу народа только в песне и в прекрасной музыке? Спасибо большое, что это у нас происходит в городе. А пробачьте, вы украинцы или россияне, может? Не, мы русские, но мы очень любим украинскую песню. И жалеем о том, что некоторые слова не понимаем по-украински, потому что украинская песня по мелодике, она... После итальянского вторая песня. Розповідаючи про подорож капели по півдні України, не можна не згадати головного організатора. А саме Товариство Україна. Члени цього товариства дуже багато роблять для встановлення зв'язків з творчими колективами українців за кордоном. Станіслав Єхимович, ми з вами зараз у такому чудовому місті, Золоті Ворота. Це як ніби символ вашого товариства.
І мені б хотілося, щоб ви нашим глядачам якомога більше розповіли про цю капелу бандуристів, бо я знаю, що ви дуже багато працює у вас пов'язані з цим колективом. Ви писали, фільм робили, і взагалі ви відомий журналіст. Розкажіть нам, будь ласка, про цю капелу. Хотів би сказати, що дійсно ми сидимо з вами біля Золотих воріт, і ці ворота завжди відкриті для всіх гостей Товариства Україна. Але тривалий час, від 60-го року існує наша громадська організація. Тривалий час ми приймали різних гостей, людей різних професій, українців з усіх кінців світу. І багато було серед них, звичайно, і мистецьких колективів. І в нас вже давно народилася ідея, чому у нас в Україні досі не побувала капела бандуристів Тараса Шевченка, яка базується в Детройті, Сполучених Штатів Америки. І в 81-му році, а саме тоді ми про це почали думати в Товаристві Україна, після того, як у нас вже виступили з гастролями, наприклад, і відомий один з найкращих хорових колективів поза межами України, хор імені Кошиця з Вінніпегу, виступили у нас багато танцювальних ансамблів, виступили у нас хори і ансамблі Сполучених Штатів Америки, а капела бандуристів, яка одною є з найзнаменитіших таких кобзарських об'єднань, кобзарських колективів, досі не була в Україні. У 81-му році я поступово почав говорити то з одним капеляном, то з другим, то з третім. Ішла рада. Ви знаєте, чому тоді багато колективів боялися їхати в Україну. Боялися навіть деякі і люди, і колективи загалом спілкуватися з Товариством Україна. Це як філіал КДБ і так далі, і так далі. І через те їх це стримувало. І коли я вже мав таку вирішальну бесіду десь в 81-му, 83-му, 4-му роках з багатьма капелянами, які вже в другий раз побували в Україні, то вони мені говорили, ще не час. Але в 84-му році помер один із керівників, художній керівник, диригент, композитор, дуже талановитий чоловік Григорій Китастий. Григорій Китастий фактично фундатор нинішньої капели, яка сьогодні є. І після смерті Григорія Китастого ми зустрілися з тодішнім головою управи капели, таким володарем такого соковитого басу, лікарем Мирославом Гнатюком з Детройта. І повели з ним розмову і говорили, йшла мова так, що ну що, Україна втрачає від того, що не бачить вас і не чує вас. І ви втрачаєте те, що у вас вже покоління, третє, четверте покоління в капелі, а вони досі не були в Україні. Ви вже об'їздили дуже багатько держав. От, а Україну весь час обминаєте. То де ж ви в своїх піснях, в своїй творчості освічуєтесь в коханні і любові до України, а самі не хочете ступити на її землю. І треба віддати належне докторові Мирославу Гнатюку і художньому керівникові Володимиру Колеснику саме те, що вони підтримали наше прохання, нашу пропозицію і в 91-му році здійснили надзвичайно велику напружену поїздку. Уявіть собі виступ капели, 91-й рік, червень, в оперному театрі. Ну, хотів би сказати, що саме повернення Володимира Колесника в оперний театр, його рідний дім, його альма-матер, і раптом він диригує таким знаменитим колективом. Я пам'ятаю, яке було приємне враження залу і несподіванка, яка полягала в тому, що коли бандуристи розвернули свої бандури струнами до залу, то в нас же ніхто так не грає. Це харківський спосіб, спосіб Гната Хоткевича, відомого композитора, диригента, письменника. От. І це вже було настроювало київську публіку на те, що це щось буде незвичайне, що це не та капела і не ті капели кобзарів, які у нас в Україні є і до яких ми вже звикли. Капела б, де б вона не їздила, а їздила вона по не лише в містах
Сполучених Штатів Америки, Канади. Треба сказати, що у 52-му році капела об'їздила всі університети Канади і Сполучених Штатів Америки, всі університетські аудиторії. Це не українські аудиторії були. І вони скрізь розповідали про Україну. Уявіть собі, що це було єдине джерело про Україну, і люди щось могли дізнатися. Де знаходиться ця Україна, що Україна – це не частка Росії, що це хай окрема республіка в такій імперії, якою був Радянський Союз. І все ж капела має отаку місію розповідати всюди, де б вони не були, про Україну. І через своє мистецтво, через свою українськість, яка в них і в душі, і в їхній мові, і усі їх поведінці завойовували симпатію до України. І, власне, вони для цього і поїхали, наприклад, до Криму, щоб показати не лише місцевим українцям, а й росіянам, представникам інших національностей, які живуть в цьому регіоні України, чому вони люблять Україну, чому вони їздять по світах і розповідають про Україну. Крим радо зустрічав наших гостей і чудовою погодою, і вдячними глядачами. Недоліком часу ми брали інтерв'ю прямо на пляжі. Це там був на Флориді, там поїхав. Та там була вода плюс 37. І то неможливо було. І ви довго не можете бути в воді, не можете плавати, зразу серце. А тут фантастична температура. І вода дуже чиста. Казали, що брудна вода. Чиста ж вода. Шановні наші гості Марко і Андрій, ми не випадково вирішили сьогодні взяти у вас інтерв'ю тут, прямо на березі моря. Бо ми знаємо, що ви так тяжко працювали. От всі ці дні, як ви приїхали до України, ви починали звідти, з Одеси? З Одеси, а тоді в Миколаїв, Херсон, тоді у Феодосію. І тоді вчора були в Севастополь, так. Щодня на автобусі, знаєте. Навіть ще перед тим, то ми приїхали в Київ, зразу на автобус на наступний день до Одеси. Подумайте, то ми трохи вимучені. Ну, ми вчора були на вашому концерті, вчора з вами ви бачили, що ми знімали вас у Севастополі. Нам було дуже приємно, як ви цікавилися історією, і ми все це зняли. І ми зрозуміли після концерту, як ви втомилися. І я навіть не знаю, коли ви вже приїхали до Ялти. Це, мабуть, вночі десь. Біля другої години, нарешті. Ранку. Так, другій годині ранок приїхали, тоді зразу спати. Ну, і ми раді будемо, як ви тут відпочинете. Але ми все ж таки хотіли з вами порозмовляти, щоб ви трошки розказали нашим телеглядачам, нашої передачі «Ностальгія», трошечки про себе, потім про свою капелу, а потім про ваші враження від приїзду сюди на Україну в цей раз. Я сам з Детройту, я родився в Кливленд, це штат Огайо. А я вже 5 років працюю як стоматолог в місті Детройт. І це капеля наша є там же в Детройті. Андрій також з Детройту, студент, вчиться інженерії, ще рік має скінчити університет. А так про капелю, що можна сказати, я вже 18 років в капелі працюю, з 14 років, знаєте. Хтось у вас був в родині музиканти, чи ви так самі прийшли до музики? Ні, знаєте, знаєте, як був малим, то мама післала, знаєте, іди вчися на фортепіан, а тоді на бандуру, знаєте. І в нас в Кливленді жив маестро Григорій Китастий, покійний, що перед Колесником був диригентом і композитор, і він мене навчив грати на бандурі, ось в Кливленді. Марко, ви працювали не тільки з Колесником. Цікаво, що змінилося в капелі, коли прийшов Колесник до вас? Щось відчули ви?
Ну, знаєте, кожен диригент має свій стиль, знаєте, то трошки інакший стиль, але все ж таки ми, можу сказати, багато більше працюємо, колесник дуже з нас вимагає багато. Але на тому в нас є, знаєте, радість, як ми тоді чуємо, який в нас вислід з того є, тої тяжкої роботи і праці. А так то, може Андрій сказати. Було, коли я може, 4 чи 5 років після колесник почав диригувати, і було багато разів, що бандуристи казали, ні, ми того не можемо грати, не можемо, ніколи не грали, не може бути. Він сказав, ми будемо так грати, ми будемо на пам'ять, без нот це грати. Ми казали, ні, не можна, а вийшло. Розумієте, в нас твір такий, «Бур'я на Чорному морі», то є, як ми перші ті ноти дістали, ми на нього подивилися і сказали, то ніхто не заграє, ніхто. І то ніколи не грав, і це все харківським способом, то ми сиділи буквально 2 роки, і це все вивчали, як вивчили ми тоді, що і таке вивчили, бачите? Тепер легко. А тепер все легко тепер ми йде, знаємо, а ми що не в той час сказав, то ніяк, ніякому разі ніхто, це не доповідно, що хтось може щось таке заграти. Яке враження справило на вас вчорашній концерт у Севастополі? Надзвичайний. Як я побачила ті всі хлопці, моряки, то військо, як прийшло, то сльози, горло стиснулося. Каже, мені руки відразу мокрі, я мала фільмувати, і мені тяжко було. А ми дуже раді. А ви? Ну, я як співак зі сцени, то тільки куртина відчинилася, як світло блисло на залі, ми побачили сльози, сльози, сльози і сльози. Ну, а співати треба, бо ми задля того приїхали. І ми співали з таким удушевленням, удушевленням. За кордонами нашої вітчизни, самий той факт, що ми являємось українці, є притягаюче, взаємно притягаючи обставини. Через це українці за кордонами намагаються більше гуртуватися один біля одного. Ну і, звичайно, така еміграція, як наша була. Тобто приїхали старші наші батьки, які говорять тільки по-українськи, яким уже по-англійськи було досить трудно вчитися. Нам, тим навіть тим, що не хотіли, але прийшлось, говорити по-українськи. Ну, а наших дітей, звичайно, так само. З дідусями і бабцями, і за всіми так само мусили. Крім того, у нас перше, що ми робили, коли ми приїхали в Америку, ми організували свої церкви, бо це свого роду місце, де сходяться всі, хто визнають себе і признають себе українцями, приходять до церкви і там знайомиться. Приїжджаєте в чуже місто, дивитесь телефонну книжку, відкриваєте, де українська церква. Ага, там-то і там-то. Приходите, цілком чужа людина, вас зразу помічають, що ви чужа людина, з вами до вас самі підходять, з вами знайомляться, з вами балакають, і ви вже свій, ви вже знаєте, вам вже допомога є, і все. І таким чином, значить, це, і, власне, при наших церквах були, при кожній майже, були суботні українські школи. От. Ми туди водили наших дітей, цей самий Андрій ходив до суботньої школи, і цей Андрій ходив до суботньої школи.
І там вони так само, знов таки, хотіли, не хотіли, але приходили говорити по-українськи, а потім були задоволені, як дістали, як навчилися її. І от результати такі, як бачите, що три покоління говорять одною мовою. Ну, мені сказали, що ви всі тут родичі, так? Да? І родичі по крові, а капела є такі самі родичі. Ми один другого побратимами називаємо. Як виїхали з України, то батько мав бандуру. Валізки, та що могли, спакували і виїхали, німці вивезли. Лишалися ікони, лишалися одяг, все, а бандура з нами цілий час їхала. І вона нам багато допомогла, тому що бачили, о, це українці, бо мають бандуру. Да? І якось так, слава Богу, вижили весь цей час. І тепер приїхали на Україну. І це таке щастя зустрітися з нашими людьми. Відчуваєш себе абсолютно рідним, ніби ми ніколи і не розділялися. У людей різні теорії, різні філософії, але ж ми – це одна нація, і ми… Я на загал маю на увазі всіх, хто живе на Україні. Ми є діти тієї самої землі. І таких сердечних бесід з капелянами у нас було багато. Та, на жаль, ми їх не використали за браком часу. Але було неможливо обійти бесіду з одним із фундаторів капели Петром Гончаренком. Нам дуже дорого обходяться такі поїздки, дуже дорого. Ми мусимо тратити роботу, мусимо самі доплачувати багато дечого, бо громада нам дещо дає, того не вистачає. Але ми свідомі того, що ми мусимо, так би мовити, зрушити ту забуту свідомість національну, яку люди мають, перевернути їх назад до українського, щоб вони зрозуміли і старалися бути українцями, щоб старалися, як би ти не говорив, щоб старалися говорити українською мовою, перед усе. Ось говорить, я говорю з одним, з другим, під поросівський тарабан, кодись починаю по-українськи говорити. Якщо я буду достосовуватись до нього, то я буду сприяти далі його русифікації. Розумієте? А він живе на Україні, повинен все-таки шанувати свою мову. Отже, це якось треба організувати, це наше завдання. І так, це маєте рацію. Ви знаєте, у вас люди привикли на дотаціях. Сидіть у колгоспа, будемо давати радгоспа, вскрий заводи, нічого не робіть, будемо дотації давати, ви тільки мене вибрали. Ось. До Америки, як приїхали, нас зразу проінформували. Пам'ятайте, що тут держава не допомагає на ці цілі. Тут держава вам може сприяти. А ви самі робіть, що хочете. Ми це дуже добре зрозуміли і старалися самі робити. Як я вам кажу, третій організатор, який би знав, знайшов можливості дістати. Ну, а що ви відчули, коли вам дали звання заслуженого артиста України? Ви знаєте, що я відчув? Щиро кажучи, я трошки сміявся, в душі думаю, який же я заслужений артист. А мені кажуть, то ви не розумієте, яку роботу зробити. Хіба обов'язково, щоб ви співали на сцені так, щоб люди вуха затуляли. Це не обов'язково. Ви своєю прислугою мистецтво зробили. Але що правда, що я і був солістом, кажу, визначив капелі. Зараз я вже не є соліст, бо мені вже 85 років, то вже нікуди там співати. Хоча мені вище співати. О, і інструменталістом провідним. О, але, знаєте, рішили так. Кому треба дати? Петрові Катасному, який найбільш прислужив капелі, як з мистецької сторони, а мені як з адміністративної, що я зберіг, зорганізував цю капелю, не тільки зорганізував капелю, а ще разом з Петром Скитасним ми собі зробили рух виховання маси молодих кобзарів. Знаєте, у нас на сцені часу з'являються такі маси кобзарів, сотня, дві на сцені молодих кобзарів, і так гарно грають. Я краса на сон.
радо зустрічав наших гостей. Капеляни ділилися з нами. Коли збирались у цю далеку подорож, то не знали, на що їм чекати, на що сподіватися. Вважали, що ця поїздка буде останньою. А після севастопольських зустрічей почали будувати нові плани. Серед капелян ідуть розмови про наступні гастролі до Москви та Санкт-Петербургу.